Сало з присмаком тютюну. Чого тільки не вигадують люди, аби приховати контрабанду і заробити легкі гроші. Хитромудрий житель Польщі віз у Болгарію морожені м'ясні продукти, але до пункту призначення чоловік так і не доїхав. Вояжу завадили буковинські прикордонники. Контрабандисти почали вигадувати більш витончені способи переправлення нелегальних товарів за кордон. За документами, ця польська фура везе заморожені м'ясні продукти в іншу країну. Втім, коли на пункті пропуску порубні прикордонники оглянули вантажівку, власне продукцію, то виявили приховані ящики цигарок, які були завернуті у сало. Цигарети були приховані в палетах із свиною продукцією. Спочатку, оглянувши один із палетів, були виявлені цигарети, в подальшому було виявлені ряд палетів, де не знаходились сигарети, практично всі палети були забиті тютюновими виробами. Водій намагався перевезти через кордон 244 ящики тютюнової продукції на понад 2 мільйони гривень. Відносно громадянина Польщі будуть складені відповідні адміністративно-процесуальні документи, а в подальшому вже за рішеннями відповідних правоохоронних органів його подальшу долю вирішуватиме суд. Разом із знайденою контрабандою водія вилучили і транспортний засіб. Наталя Гатеш, Чернівецький промінь.